что у меня есть. Да. Ну что у меня есть дорогого? Пожалуй, ничего. Может, он должен выглядеть так, как в Библии написано. И не было в нем ни вида, ни величия. Проходи, пожалуйста. Но сначала скажи, кто ты? Я бедный странник. Входи же, Господь. Входи, входи. Ты одна? С тобой никого нет? Никого. Я думал, может, Христос пришел ко мне с маленькой девочкой. Ведь он любит детей. Запомни это, Николас. Я понял. Увидеть Христа можно не только глазами. Делая добро другим, мы делаем это для Него. А все-таки сегодня замечательная ночь. Тихая ночь, дивная ночь. За межами України, в Сполучених Штатах Америки, але продовжує любити наш край і повертається сюди кожен раз. Ключани, радий вас вітати і бути в Україні 7-й раз за менш ніж 5 років. Хочу все, що пережити, виспитати пісні. Як кажуть, треба стати лелеком, полетіти світами, щоб більше цінувати Україну. Жмемо ми друг другу руки, черничани дорогі мені. Бог дозволив після днів розлуки завітати знову Чернівці. Чи розлуки Бог дає можливості в житті після довгої розлуки. Повертайтеся у Чернівці. Відчиняться високі, за якими сяйло без кінця. І тоді ми зробимо перші кроки у обійми Господа Отця. І обіймуть нас отцівські руки, і розквітне повголі розлуки. Повертаємося в отцівські дні. Хочу закликати всіх буковинців, чернівчан, зокрема, де б ви не бували по світах, повертайтеся в свій отцівський дім. На Буковину, Чернівці, на Соборну площу. Хоча багато хто святкує, багато гарних столів, багато концертів, багато різних таких феєрверків, але я хочу сказати, що справді Різдво – це народження Спасителя світу. Для мене і для вас, для кожної з нас – це величезна подія, це надзвичайно важливо, щоб кожен із нас це розумів, що все ж людина задала таке запитання. А що би було, якщо б Христос народився 1000 разів у яслях Віфлеєма, але жодного разу в моєму серці. Тому хай Христос живе і панує в серцях кожного із нас. Хай справді ці свята навернуть нас ближче до духовності. Не просто до релігійності, до обрядовості, а справді до духовності. Тому ми хочемо запросити вас в наші пісня, яку ми запрошуємо ще раз виконавця Павла Лаврощука, для того, щоб ще одна пісня, привітання для всіх нас. І після цього ми, я думаю, закінчимо нашу концертну програму. Дуже раді бачити кожного із вас, тому хай дійсно Бог дарує благословення у ваші родини, у ваші сім'ї, щоб щедро благодать і милість Божа проливалася в ваші серця, щоб дійсно ви відчували сюрпризи. Ми її завжди прощаємо, бо без неї не можемо обійтися. Але пісня затримується буквально з маленькою такою затримочкою. Хоч у нас вона. Дякую.
що люблю тебе, не знаю. За цю небесплоті, без краю, за золотовані, за пісню мами колискову. Все ж була, мене домова, Україна моя. Повертайтеся, буковини, буковинці.